З м'якої покрівлі на шатрове покриття у Коломийській загальноосвітній школі номер 6 міняють дах. Капітальної заміни покрівлі заклад потребував кілька останніх років. Дочекавшись коштів, одразу взялися за роботу. І вже до 1 вересня будівельники обіцяють завершити ремонт. Деталі у сюжеті наших кореспондентів. Коломийська загальноосвітня школа номер 6 до 1991 року знаходилася на вулиці Івана Франка. Старе приміщення складалося з двох корпусів. Заснували цей навчальний заклад ще у 1946 році. Уже з початку 90-х школа переїхала у нову будівлю на Леонтовича. Сьогодні тут навчається 500 дітей. Наша школа на сьогоднішній день має технологічний напрям. У нас розвинуті такі напрямки і види мистецтва, як ткацтво, гончарство. Є в нас обладнані приміщення для цього виду занять, писанкарство, вишивка, і багато різьба, і багато інших видів декоративно-прикладного мистецтва. За словами директора Світлани Стадник, перший та другий поверх школи вже вдалося відремонтувати. Кілька останніх років надокучав поганий дах. Молода будівля облаштована зверху м'якою покрівлею. Тут утворилися дірки, і під час дощів та танення снігу вода потрапляла не тільки на верхній поверх, але й на нижній. До прикладу, через приміщення спортивного залу капало на голову навіть в актовому, що розташований під ним. Кошторис, який був закладений, це 1 800 000. Уже другий місяць працюють будівельники над спорудженням нашого даху. Хто знає, які то великі роботи, дійсно об'ємні роботи, то не так вже і мало часу, але не так і вже багато часу затратено на спорудження даху. Через погану покрівлю фактично паралізована робота обох спортивних та тренажерного залу. Потерпали від підтоплення бібліотека та кабінети, що знаходяться на третьому поверсі. Цього року шоста школа таки дочекалася коштів на капітальний ремонт даху. Їх виділили із обласного бюджету. На сьогодні бригада робітників із Косова облаштовує дерев'яну конструкцію. Її планують накрити металопрофілем. Найбільше завдячуючи нашому голові обласної держадміністрації Михайлу Васильовичу Вишиванюку. Також я хочу подякувати начальнику обласного управління освіти Зінаїді Андріївні Булюк, нашій владі в особі голови міської ради, це Ігорю Богдановичу Сльозарю, і нашому начальнику управління освіти Марії Миколаївні Грицан, що вже на кінець-то наша школа не буде плакати, а буде гарною, сухою і затишною. Уже 1 вересня школа номер 6 зустріне школярів із новим дахом. Принаймні на це сподівається директор та батьки. Очікують вони і від міської влади хоча б мінімального оновлення подвір'я. Адже саме зараз на Леонтовича ремонтують не тільки школу, але й дорогу.